У мирному житті він займався будівництвом доріг та з початком широкомасштабного вторгнення змінив фах і нині боронить Україну у складі штурмової бригади «Червона калина». 28-річний вінничанин, гвардієць на позивний «Балу», нищить окупантів на Запорізькому напрямку. Про свій бойовий шлях військовий розповів моїм колегам. Це кадри буднів Олександра та його побратимів. Вінничанин з позивним «Балу» вже рік служить у бригаді «Червона калина». Бригаду «Червона калина» я перевівся осінню 2022 року. Попав я в зенітний дивізіон. Служба у війську розпочалася одразу після повномасштабного вторгнення, а в мирному житті Олександр будував дороги. Спершу «Балу» потрапив у Спірне на Донеччині. Боєць разом зі своїм розрахунком працював по повітряних цілях ворога. Ми були там на лінії зіткнення і чекали свій момент. Цілі там було збивати дуже важко, так як вони вже були навчені і вони не підлітали на ту відстань, яку потрібно було зробити для пуску ракети. Вони завжди як розряджалися за 5, від 5, за 7, за 8 кілометрів. Вони залітали знизу і появлялися метр-два над кінчиками посадки. Проте нашим воїнам вдавалося вполювати ворожих пташок. Після початку контрнаступу Олександр в складі бригади вирушив на запорізький напрямок. У мене був свій розрахунок, зенітний розрахунок. Ми мали прикривати артилерію, а також збивати дрони, які ланцети, які наближаються в нашу сторону. Якщо попадалися на шляху шахіди, то це в першу чергу якби. Ось кадри, як наші розвідники евакуюють російську піхоту з їхніх позицій. Пришвидшити втечу допомагає артилерія. Зрештою, наші штурмовики зачищають траншеї окупантів, і ті тікають, залишивши боєприпаси та зброю. Наш дрончик бачить ворожу групу, допустим, яка сидить в норі там чи на позиції, чи ворожу техніку, вона зразу коригує, наша артилерія починає працювати. Тим самим ми починаємо підходити, підкрадаємось і заходимо з сторін і захоплюємо позиції їхні. Траплялося і витягати побратимів з-під вогню. Вони підійшли, але вони десь відійшли на метрів 100-150, і їхня артилерія почала накривати, і товариш був за метрів 7 десь від мене, прилетів 120-й і його зачепило. Його зачепило і я зразу почав, він каже, я 300-300, поможи. Зразу кинув автомат, почав йому допомагати. Допоміг, ну, заволік його в свою нору, допоміг йому, перев'язав, дав першу допомогу по рації, сказав, що в мене поранений. І далі продовжував бій, щоб вони не підійшли, потрібно було відстрелюватися. Балу каже, на війні почувається насамперед воїном і має мету, якої мусить досягти. В кого яка психіка настроєна? У мене настроєна позитивно. Я стараюся не думати про сім'ю, про родину, бо якщо ти починаєш думати це, переживати, ти починаєш дуже сильно втрачати розум і ти не знаєш, що тобі робити. Так, в тебе є конкретна ціль і от потрібно її тримати. На запитання, як вдається перемагати страх, Балу відповідає просто – треба довіряти побратимам, як самому собі. Якщо ти починаєш переживати за своє життя або за життя своїх військовослужбовців, це страх появляється. Щоб цього не було, просто-напросто ти маєш бути впевнений в товариші, що він тебе не кине і що ти також його не кинеш, і ви разом, один на одного покладаючись, можете вести бій. 40-91. Так. Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».